Я хотів би на самому початку прочитати із Марка, 5 глави, 36 вірш. Но Ісус, услышав сії слова, тотчас говорить начальнику синагоги: «Не бойся, только веруй». Дорогі брати і сестри, ще один день закінчився, ще одне служіння ми маємо. І я думаю собі, не одне таке служіння вже ми мали, не один Новий рік зустрічали, і, можливо, як дасть Бог, будемо ще не один зустрічати. Але кожен раз, коли зустрічаємо Його, коли, можливо, обдумуємо наше життя, те, яке пішло, думаємо, щось плануємо надальше. І я думаю, я не знаю, як у вас, але у мене не раз таке, знаєте, якась така у серці тривога. Тривога приходить: Господи, а як буде далі? І ми прочитали слова. Начальник синагоги, якого звали Іаїр, кликав Ісуса Христа. Христос ішов до нього, але по дорозі ось одна зупинка сталася, і вже дають знати, і кажуть Христові: слухай, Іаїрові, прийшли слуги його, кажуть: все, вона померла, учителя вже не утруждає. Вже. І я думаю, яка ще більша тривога прийшла в серце. Немало її було. Дочка, написано, єдинственна була. Сталася ось проблема, прийшла хвороба, вона помирає, але мало того, померла. Прийшли і сказали: померла. Написано, коли Ісус почув ці слова, сказав: не бойся, тільки веруй. Дорогі брати і сестри, я думаю, кожному із нас відоме це відчуття у серці тривоги. Не один раз можеш пробудитися, а в серці якась тривога, якесь переживання, думаєш: Господи, звідки воно прийшло, звідки, куди, чому? І коли стаєш на коліна і молишся, відчуваєш, уходить тривога, уходить. І ця тривога, ви знаєте, брати і сестри, була, я читаю, читаємо Біблію, написано у всіх дітей Божих. Авраам, уявляється Господь і каже: Авраам, не бойся, ібо я з тобою, велика награда твоя. Авраам, не бойся. Я думаю, а чого боявся? Якась тривога в серці була. Являється Господь до Ісаака і каже: я Бог Авраама, отця твоєго. Я, каже, твій Бог, не бойся, ібо я з тобою. Як важливо почути ці слова, дорогі брати і сестри. Приходять у наше життя різні переживання, але Господь каже: не бойся, ібо я з тобою. Ісааку каже: не бойся, я з тобою. І написано далі, коли перед тим ми читаємо, що прийшли філістимські правителі і кажуть йому: удалися від нас, ти сильніший став за нас, іди. А після цього слова, коли Господь сказав: я з тобою, вони, написано, приходять до нього і кажуть йому: заключи союз із нами. Чому? Каже: ібо ми відім, що з тобою Господь. Брати і сестри, як добре переживати відчуття це: Господь з тобою. Але як часто оце слово, воно потрібне нам. Хтось порахував, що в Біблії написано 365 раз: не бойся, не бойся. Дорогі брати і сестри, Боже обітування є для нас на кожен день: не бійся. Кожний день він приносить нам нові якісь сюрпризи, і не раз буває такі не дуже хороші сюрпризи. Але Господь каже до свого народу: не бойся. Ви знаєте, особлива тривога була у серці Ісуса Навіна. І Господь через Моїсея говорив, настанови давав, але ось помирає вже. Помер Моїсей,
Ісус новина, в серці така тривога, народ, 2000 людей, можливо, більше, і він переживає, як має бути, як вести. Він ішов по пустині, 40 років вони там ходили, він був біля Мойсея рядом, він у скинії був, але ось Мойсея немає, немає тих плечей, за яких можна стати, немає тої, можливо, поради рядом, але Господь каже: «Ісус, не бійся, я з тобою». Не ужасайся, будь мужествен, ібо я з тобою. І читаємо Ісуса новину, особливо часто Господь цьому чоловіку Божому казав: «Не бойся». Тривога приходила. Як це має бути? Як я маю перейти цей Йордан? 40 років тому це давно було, коли Мойсей казав: «Ідіть, ідіть через це море», вони йшли. Але як я маю це робити, як я маю це повести? Ти перейдеш через Йордан, ти війдеш, ти будеш предводителем Божого народу, коли вони будуть получати оце наслєдство, землю. І каже Господь: «Не бойся, я з тобою». Але ми читаємо, Господь, коли вони прийшли, перемогли, а потім поразку получили, і знову падає. Падає на лице своє. Ісус новин, переживання, тривога. Господи, поразка. Ми тільки перейшли. Ти сказав, що ми одержимо цю землю. Ти сказав, що даш нам від цього краю аж до того. Це наше. Це ти обіцяв Аврааму, що це буде. І я маю перевести цей людей. Я перевів уже, але ось поразка. Господь каже: «Я не буду з вами». Чому? Заклято є, каже в народі. Дорогі брати і сестри, Господь хоче бути з нами, але якщо в нашому серці буде гріх, якщо буде якесь оте недобре, брати і сестри, цей корінь гріха, Господь каже: «Я не буду з вами». І коли Ісус новин вже звершив усе, що Господь сказав йому звершити, коли цей чоловік був, вони його знайшли, хто це зробив. Коли вони побили його камнями, написано, і тоді Господь каже, Ісус каже: «Не бойся, ібо я з тобою». Я думаю, як потрібно йому було це слово, тому що перед тим Господь казав: «Я не буду з вами». І Ісус він переживав, каже: «А як це має бути?» Він переживав у своєму серці, і Господь каже: «Я буду з вами, я буду з тобою, не бойся». Хай благословить нас усіх Господь, дорогі брати, і допоможе. Ми святкуємо ще ці дні і народження Ісуса Христа, і читаємо, коли ангел явився до Марії, і теж прийшла тривога в серце, і каже ангел їй: не бойся, Господь з тобою. Ангелам являється Господь і каже: «Не бойтесь, я возвіщаю вам велику радость, которая буде всім людям. Не бойтесь». Дорогі брати і сестри, тривога є, є можливо якесь, особливо коли Господь приходить, є також переживання, але це добре переживання, це добре. Ми читаємо Йоанн, коли стояв, коли у Йоанна написано Откровенні, перша глава, я хотів би прочитати цей вірш. 17 вірш каже: «І когда я увидел его, то пал к ногам его, как мертвый, и он положил на меня десницу свою и сказал мне: не бойся, я есть первый и последний, и живой, и был мертв, и се жив во веки веков. Аминь». Господь каже, коли я побачив його, побачив у тій славі Ісуса, не той уже Христос, який ходив із ним, а там, можливо, по тим піскам, але це прославлений Господь. Він дивився на ту славу і каже: «Я впав перед його лицем, як мертвий. Я впав, але, каже, він підняв мене і каже: не бойся, я перший і я останній». Дорогі брати і сестри, він перший, він останній, за ним останнє слово завжди. І хай допоможе Господь, щоб у нашому серці ця тривога, вона могла розсіятися завжди. І ти міг почути слово у своєму серці: «Ібо я з тобою». Ісус Христос сказав: «Не бойся, малоє стадо, ібо благоволіт Отець мой дать вам Царство Небесное».
не бойтесь. В другому місці Ісус Христос каже, не бойтесь, ви лучше многих малих птиц. Ви лучше, не бойтесь. Дорогі брати і сестри, хай допоможе Господь, коли приходить ця тривога, дійсно правильно реагувати, правильно. Це знав, як робити Яков, ми читаємо, у нього в серці тривога була. Він іде до брата свого зустрічатися, має всіх перевів, все правильно зробив, а в серці тривога його, Господи, як я маю зустрічатися? Йому сказали, йде брат твій, але з ним 400 воїнів іде. О, я думаю, як він переживав. І він стоїть перед Божим лицем. Боже, благословіння хочу. Благословіння хочу від тебе получити. І він получив його. Дорогі брати і сестри, коли приходить тривога, давайте будемо йти до Бога. І тільки він може утішити. Тільки він може порадити. Тільки він може сказати, не бойся. Ми читаємо в Ісаї, 41 глава. 10-й вірш каже, такі слова, не бойся, ібо я з тобою, не смущайся, ібо я Бог твой, я укріплю тебя і помогу тебе, подержу тебя десницею правди моєї. 13-й вірш каже, ібо я Господь Бог твой, держу тебя за правую руку твою, говорю тебе, не бойся, я помогаю тебе. 43-й розділ. Читаємо першого вірша. «І нині же, так говорить Господь, сотворивши тебя, Іаков, устроивши тебя, Ізраїль, не бойся, ібо я іскупив тебя, назвав тебя по імені твоєму, ти мой. Будеш ли переходити через води, я з тобою, через реки ли, вони не потоплять тебя. Пойдеш ли через огонь, не обожжешься, і пламень не опалить тебя, ибо я Господь Бог твой, святой Израилев, спаситель твой. Выкуп за тебя отдал Египет и Эфиопию, и Савею за тебя, так как ты дорог в очах моих и многоценен, и я возлюбил тебя, то отдам других людей за тебя и народы за душу твою. Не бойся, ибо я с тобою, от востока приведу племя твое, и от запада соберу тебя». Скажу северу, і скажу, отдай, і югу не удерживай. Веди синовей моїх іздалека, і дочерей моїх от концов землі. Господь до Ізраїля говорив, каже, не бойся. Вони теж різні переживання були. Вони були тоді у Вавилонському плененню, але Господь каже, не бойся, я з тобою, я держу тебе за праву руку. Здається, можливо, щось не так у твоєму житті йде, але знай, Господь є з тобою, він тебе веде. Каже, я веду тебе по тому путі, по котрому должно тебе йти. Дорогі брати і сестри, скажіть, а що було б, якби, можливо, все дорога наша йшла тільки гладко, тільки отак все добре. Як би це було? Можливо, в серці нашому була та гордость, можливо, щось інше появилося, але хай благословить нас Господь. Розуміти, що це Його дорога, такою, якою Він тебе веде. Не один раз у наших служіннях ми чули, прийдуть ще тривоги, прийдуть бурі, вони насуваються ці тучі, але не бойся, Господь з тобою, держи, Він держить тебе за руку твою, але держися Його дороги, держися Його дороги, іди до Нього, і Він буде тебе потішати, не втікай, написано, каже, Господь з вами, коли ви з ним, а якщо ви, каже, ви будете відходити від нього, він відійде від вас. Хай благословить Господь кожного із нас і допоможе. Я згадую царя Йосафата, коли він почув оту вістку, ідуть на тебе царі, моавський, моавітяни, мадянітяни і жителі гори Сіїра. Всі зібралися разом, ідуть на тебе. І тривога у серці цього чоловіка. Що робити нам? Він у храм Божий йде, він молиться, він об'являє пост. І вони збираються там, зібралися, моляться до Господа. Господи, приходить отака біда, така навала.
І вони йдуть на нас, вони воювати з нами хочуть, ми безсильні, ми не можемо йти. І тривога в серці. І написано, і сходить Дух Божий на чоловіка Божий, каже, не ваша війна, не бійтеся, не ваша моя війна. І вони, написано, совіщаються. Це Господь не говорив їм це так робити, але вони ось зібралися і кажуть, перед тими, які йдуть із оружієм, підуть перші співачі. Вони будуть співати. І написано, коли співали, Господь совершив, зробив таке замішательство. І ці люди, вони почали, ці царі, між собою боротися. Це Господня була війна. Їм не треба було йти. Здається, неправильно, чому співачів вперед. Їх перших уб'ють, вони не мають ніякого оружія. Але так, Господь сказав, я буду з вами, не бійтеся. Хай благословить усіх Господь, хай допоможе нам, щоб дійсно у нашому житті нам не боятися. Учні також колись боялися, написано, вони були на морі самі. Було пізно, написано, дув сильний вітер, а Ісус не приходив. Вони чекали Його, я розумію, що чекали, але Його немає. Ісус не приходив. І ось являється, вони налякалися, але Ісус каже, «Ето я, не бойтесь». І лодка їхня той час приплила до берега. Хай благословить Господь, допоможе. Апостолу Павлу написано, являється Господь, і каже до нього, «Не бойся, говори, ібо для у мене в этом городі, він проповідував в Коринфі, є много людей». У мене багато людей, ти не бійся, говори. І там образувалася церква, він проповідував Боже Слово. Хай допоможе Господь усім нам, хай благословить, щоб дійсно Боже ім'я славилося в нашому житті, щоб він був благословений. Ми зараз маємо молитву, у нас є переживання, Новий рік, що принесе нам? Можливо, ми сьогодні навіть почули таку погану звістку. Молодий чоловік, 26 років, помер, тривога, але Господь, він той, який може потішити, він той, який може дати пораду, він той, який може тебе благословити, він той, який держить тебе за праву руку і проведе. Можливо, прийдуть ще різні переживання дійсно у твоє, у моє життя, але знай, Господь є з тобою. Стаємо на коліна і молимося.